Заяву з приводу від'єднання двох колишніх сільрад – Головківської та Ізмайлівської – від Приютівської об'єднаної територіальної громади Олександрійського району оприлюднив голова ОТГ Андрій Коломійцев. Він заявив, що реформу з децентралізації урядовці помножили на нуль і тим самим знехтували правом жителів на добровільне об'єднання, яке відбулося ще 2 роки тому. Учора Кабінет міністрів затвердив перспективний план формування території Кіровоградщини. Головківку та Ізмайлівку за документом мають приєднати до Олександрії. Андрій Коломійцев рішення назвав фактичною анексією 8 сіл Приютівської ОТГ. Сьогодні відбулася позачергова сесія Приютівської селищної ради. Було прийнято декілька рішень, було уповноважено Приютівського селищного голову представляти інтереси територіальної громади в окружному адміністративному суді міста Києва з позовом до Кабінету міністрів України. Плюс було прийнято рішення про звернення депутатів Київської селищної ради до президента України, Кабінету міністрів України та Верховної Ради України щодо скасування розпорядження Кабінету міністрів. Керівники 2 із 3 медичних закладів області, працівники яких заявляли про борги і зарплат, журналістам CBN озвучили суми. Зокрема, Олександрійський онкодиспансер вчора отримав частину грошей – 79,5% від необхідного. Відтак, медзакладу виніс ще 99 тисяч гривень. Не у повному обсязі зарплату за квітень отримав і обласний протитуберкульозний диспансер. Його працівникам ще не виплатили майже 325 тисяч гривень. Раніше головлікарі звернулися з листом до обласних посадовців терміново погасити заборгованість. На вчорашній день ми все ж таки отримали 79,5% кожному працівнику від його заробітної плати. Але заборгованість остається за квітень місяць в розмірі 20,5% кожному працівнику. Також у нас є така проблема, що для 505 працівників або бувших працівників, які в нас раніше працювали, в нас не вистачає 133 тисячі для виплати пільгових пенсій за квітень місяць. У нас є шкідливі умови праці і в зв'язку з шкідливості певної категорії співробітників отримують пільгові пенсії. Нараховується пенсійний фонд, а ми потім ці пільгові пенсії вишкодовуємо пенсійному фонду. Ощадбанк згортає роботу своїх відділень у селах і об'єднаних громадах на Кіровоградщині. Серед таких територій – Дмитрівська ОТГ Знам'янського району. Там свого часу заради комфорту жителів створили сучасний центр із надання адміністративних послуг. Сьогодні його повноцінна робота під питанням. Люди кажуть, готові навіть вдатися до акції протесту, аби привернути увагу до проблеми. Голова ж об'єднаної громади Наталія Стиркуль скаржиться. До регіонального представництва Ощаду в Кропивницькому зверталася. Приїздили й експерти зі столиці, з банком підписали меморандум по співпрацю, однак не допомогло. Тепер наводю приклад. Необхідно заплатити людині похилого віку 34 копійки. Держмита на підпису заяви відмова від земельної ділянки. Пенсії, які вона кошти потратить, 20 за послуги заплатить і гривень, мабуть, 40 за туди і назад у Знам'янці. У нас відділення, я маю інформацію, вони не дають доступу до публічної інформації, у нас відділення рентабельне. Наразі CBN чекає на коментар Центрального офісу Ощадбанку. Цілий арсенал боєприпасів знешкодили надзвичайники у Новоархангельському районі. Більше сотні вибухонебезпечних предметів пролежали у землі з часів Другої світової війни. На знахідку натрапили жителі 2 сіл під Високого і Торговиці під час польових робіт. Це артснаряди, мінометні міни, гранати, детонатори та запали. Повний човен риби незаконно наловили 2 чоловіків у Світловодському районі. Промислом займалися на території Кременчуцького водосховища. У браконьєрів правоохоронці вилучили моторний човен, сітки та рибу на понад 200 тисяч гривень. Це судак, плітка, лящ, карась, окунь і короб. За цим фактом працівниками поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України «Незаконне заняття рибним промислом». Обставини пригоди з'ясовують слідчі. 8 ринків із 9 відновили свою роботу в Кропивницькому із пом'якшенням карантину. Протягом тижня вони працюють за новими правилами. На вході у Новомиколаївський базар стоїть дезінфікуючий засіб. Усім відвідувачам безконтактно міряють температуру.
Зазвичай покупці відповідальні і з високою температурою на закупи не ходять, говорить охоронник Сергій. 36,7, 36,9 в одного було. Якщо мужчина 37, він вже не прийде, це мужики. А жінки з такою не ходять. Кропивничани відкриттю ринків радіють. На Новомиколаївському постійні покупці мають своїх продавців, яким довіряють роками. У якості продукції не сумніваються. Тому що тут свіже є воно все. А в магазині вже зріння погане, я можу не побачити просрочку. Зі ще більшим задоволенням до роботи повернулися продавці. За час карантину ледь не кожен із них втратив понад 20 тисяч гривень. За що жити? Заплати комунальні послуги, заплати налоги. У нас ні канікулів немає, ніяких просрочок, нічого нам не можна, тому що буде нарахуватися пеня. Продавці звикають до нових умов роботи. У торговельних павільйонах на прилавках щодня натягують плівку. Нею ж накривають овочі та фрукти. Та навіть попри суворі заходи дезінфекції, клієнтів небагато. Мало. Поки мало покупателів. Покупателів на даний момент ще мало хто знає, що ринки відкриті. Контролюють роботу ринків щодня фахівці Держпродспоживслужби. Зазначають, і з кожним днем фіксують все менше порушень. Як ми бачимо, при вході в ринок здійснюється безконтактне вимірювання температури, наявні диспенсери з антисептиками, відвідувачі і працівники ринку в засобах індивідуального захисту, маски, рукавички. Додержується дистанція. Один відвідувач на 10 метрів квадратних, тобто людей на ринку небагато. У разі виявлення порушень на ринках поліція складає протоколи. На усунення адміністрація має 2 години. Загалом на Кіровоградщині роботу відновили 25 ринків із 39. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Як успішно працевлаштуватися студентам у Кропивницькому під час онлайн-тренінгів, розповідали представники бізнесу і влади. Навчання для вищого обласного центру вперше організувало представництво Європейського Союзу в рамках проєкту «Дні кар'єри ЄС». Наступний онлайн-тренінг запланований на 17 травня. Охочі можуть зареєструватися на сторінці «День Європи онлайн» у Фейсбуку. Професії, які сьогодні навчають в закладах освіти, вони можуть бути неактуальними вже через 5 років, коли якраз закінчиться навчання. Новий проєкт, який започатковується в нашій області, називається він «Пакт заради молоді». Це також низка тренінгів, які потім завершуються таким спільним форумом, на якому спілкуються і молодь, яка хоче здобути професію, і роботодавці, які хочуть отримати відповідальних, кваліфікованих працівників. І саме такі дії, які є допомогою в розвитку кожної особистості, є тим, мені здається, кінцевим результатом, заради чого взагалі відбуваються ці заходи. Майже 1,5 сотні енергоощадних ліхтарів уже освітлюють вулиці села Бовтишка Олександрівського району. Модернізацію ініціював тамтешній сільський голова Василь Скляренко. Кошти виділили з місцевого бюджету. До кінця року планують встановити ще 30 світлоточок. У бюджеті також передбачили фінансування на обслуговування та заміну ліхтарів. Крім того, у Бовтишці відремонтували дороги. Це прекрасне освітлення, я вам скажу. Все-таки воно ж той. І дорога, все-таки ж ідеш, не грузиш у болотяці, як раніше. Йдеш, а так і велосипедом проїхати можна, і машинами. Ви знаєте, воно підключено до щотчика. Я не знаю, скільки воно нащитує. Ну, не дуже багато, ну, економка стоїть, лампочка. І при тому це вечором вона включається, пізно, рано виключається сама. Я так думаю, що і сільська рада, і громада попрацювали плідно. За ці 4 роки ми практично зробили всі внутрішні дороги у Бовтисці. Це дало змогу сьогодні, що коли йде дощ або якась нехороша погода, діти можуть доїхати до батьків, можуть доїхати скоро. За даними синоптиків, у п'ятницю, 15 травня, очікується хмарна погода. Вночі та вдень місцями дощитиме. Вітер східного напрямку зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 13 до 17 градусів тепла, вночі 6-9 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 14 до 16 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 15 мікрорентген на годину.